Сьогодні Міжнародний день музики, і ми не могли не запросити до нашої студії справжнього професіонала, музикантку, співачку з великої літери. Так, до нас завітала талановита, творча, солістка Полтавської обласної філармонії Аліна Філіпюк. Аліночка, доброго ранку. Доброго ранку. Прекрасно виглядаєш, як твій настрій? Дякую. Настрій чудовий. Дуже гарний настрій зранку. Дуже рада вас бачити і дуже дякую, що мене запросили сьогодні. І дякуємо тобі, що завітала. Скажи, будь ласка, чи складно артистам так рано прокидатися? Голос ще спить? Взагалі-то, може, і складно, але сьогодні було зовсім не складно. Сьогодні якось само собою все сталося, настрій чудовий, і тому було до вас, я знала, до кого я йду, тому було зовсім не складно, навпаки, радісно. Дуже приємно. І зовсім не страшно. Ні, взагалі. Як приходиш до нас у гості, як додому, так? Так. Як взагалі ставишся до прямих ефірів? Це твій перше таке інтерв'ю саме у прямому ефірі? На щастя, це вже не перше інтерв'ю. Минулого року тут було перший раз, тому але я вже звикла. Сама. Ти була не сама. Так, я була не сама. Але нічого, самій я з вами. Тому зовсім не страшно, все добре. Добре, Ліночка, хочемо поговорити про твою творчість. Розкажи, коли ти вперше заспівала, коли був твій перший виступ і коли ти зрозуміла, що все? Я знаю, коли. З перших секунд життя в роддомі. Точно. Одразу ноту сі. Мама зрозуміла, буде співачкою. Точно. Я навіть не буду нічого більше говорити, бо ви сказали саме так. Так і було. Правда, так і було. Всі рідні, коли я народилась, вони не знали, куди мене діти, бо я дуже голосно співала, як тепер уже виявилось, бо вони не могли зрозуміти, чого я кричу, а виявилося, що я співала. Ага. Тому так і було з самого першого дня. А перші ось такі, скажімо так, опізнані кроки в музиці, коли ти зробила? Це вже було, коли я вступила до музичного училища нашого полтавського імені Миколи Віталійовича Лисенка. І вже коли, це, мабуть, був третій курс, це вже от було таке прозріння, визнання того, що я насправді займаюся тим, що я хочу, мені це подобається, тому що до цього все-таки, це була більше ідея батьків, вони бачили якісь, можливо, таланти, там, розкривали дитину, як могли. Але вже потім, коли я стала навчатися, вже я потім, дійсно, я в своїй тарілці, як говориться, і потім вже ж це були сцена була набагато раніше, ніж музучилище. Але от якесь таке прозріння і визнання, дійсно, я зрозуміла, це десь третій курс. Угу. А скажи, ми тебе оголосили, ти солістка Полтавської обласної філармонії. І скільки ти вже років працюєш там? 5 років. Юрист, тобто. Майже. Всі музиканти, також і співаки, починають з того, що вони опановують якийсь інструмент. Ти навчалася в музичній школі і по якому класу? Так, музична школа, фортепіано. Угу. Стандартно, мабуть, як для всіх солістів, вокалістів, обов'язково. Інструмент. Можливо, є якісь люди такі більш талановиті, які опанують не один інструмент, а ще там якийсь інший. Але в мене так вийшло, що в мене так, фортепіано. Ясно. Ліночка, зараз ми знаємо, що, на жаль, такий непростий час, це карантин, карантинні норми, ми на карантині були. Як в тебе розвивалась творчість під час карантину? Так, дійсно, карантин – це дуже непростий період, це, мабуть, такий людство також ще не було в історії людства. І, на жаль, на наш вік випав це таке випробування. Карантин, спочатку, буквально перші 2 тижні, це була якась паніка, істерика навіть, тому що, знаєте, коли тобі кажуть, треба ходити на роботу, ти іноді так зранку встаєш і думаєш, о ні, на роботу, як не хочеться. А тоді, коли сказали, що на роботу не можна,
ну, це взагалі, це був цей шок, це жах якийсь. Ну, я не знала навіть, от зранку прокидаюся, що робити, як, куди себе подіти і чим взагалі зайнятися. Ну, це жах. А потім уже, коли нарешті все закінчилось, ну, нам дозволили виходити на роботу, я зрозуміла, як я люблю працювати. І оце, як нас випустили з хати, з дому, сказали, що виходьте, можна. Я з того дня, як завелась, і по цей день я не можу зупинитися, і дай Боже, ну, всі ті плани і ту роботу, яку ми робили на карантині, дай Боже її донести. Мінімум це до понеділка, і вилити вже нарешті на сцені, дати цю енергетику людям, які прийдуть до нас на концерт. Так, власне, і про понеділок зараз так поговоримо. Аліночка прийшла ще з такою звісткою. Що відбудеться, яка така грандіозна подія відбудеться в понеділок? У понеділок буде відкриття концертного сезону Полтавської обласної філармонії. Буде концерт, в якому беруть участь камерний оркестр, концертний ансамбль «Чураївна», тріо бандуристок «Вишиванка», Олег Павленко, балетна група ансамблю «Полтава», тріо «Козачка», це також це склад ансамблю «Полтава», одні із солістки ансамблю «Полтава», також Денис Зотов. Величезну роботу зроблено, покладено багато нервів і ентузіазму вкладено в цей концерт. Режисер концерту Кравченко Світлана Валентинівна. Також величезну роботу зробила Лариса Вікторівна Глинська. Олег Борисович Тищик, директор філармонії. Ну, багато людей вклали величезний труд, тому концерт буде дуже такий багатогранний, різноманітні будуть жанри і навіть поєднання таких жанрів, які, ну, зазвичай музичних жанрів, які зазвичай, ну, не зовсім звикли поєднувати. Ну, я не буду так вже дуже конкретно спойлерити, так? Так, розказувати про всі сюрпризи, секрети, які чекають глядача. Я просто хочу сказати, що, ну, краще один раз побачити, і почути. Ніж я буду зараз, ну, розказувати якісь моменти, краще прийти і подивитися, що буде відбуватися на сцені. І насолодитися. До речі, де саме відбуватимуться концерти і о котрій початок? Концерт буде відбуватися в театрі імені Гоголя о 19 годині 5 жовтня. Понеділок. Запрошені усі. Так. Усі. До речі, якщо глядачі уважно дивилися на афішу, то там назва концерту «Час кохати». Ми зазвичай звикли, що «Час кохати» – це весна. Чому восени вирішили ось таку назву «Час кохати»? Ну, «Час кохати» – це взагалі така… Кохати ніколи не пізно і ніколи не рано. І взагалі любов – це таке прекрасне почуття, яке воно врятує світ від зла, від якоїсь такої негативу. Тому час кохати – це не тільки весна. Ну, і, ну, можливо, ще такий фактор – час кохати, тому що карантин, знову ж таки, не дозволив нам зробити те, що ми хотіли весною, але ми наполегливі і все одно філармонія робить це зараз. І неважливо, що зараз осінь вже, в душі завжди квітує весна і час кохати, він, ну, немає якогось конкретного. Немає меж. Меж, так. А наскільки по часу розрахований концерт? Я думаю, що це десь буде, ну, півтори годинки десь приблизно. Один блок чи буде все ж таки перерва? Один блок. Тому що всі вимоги карантину… Все буде дотримано? Так, дотримано. Всіх вимог? Всі норми, так, все буде скринінг температурний і
маски, і ручки будемо мити, і все буде стерильно. Тож хай глядачі не бояться і приходять, все буде на високому рівні. З усіх планів. Ну, і музичному, і карантинному також. Ясна, Ліночка. Хотілося ще тебе запитати. Зараз, знову ж таки, повертаючись до теми карантину, дуже модно було проводити концерти онлайн. Чи проводили ви концерти онлайн? І як ти вважаєш, чи потрібно це? Концерти онлайн, у нас були трансляції, ну, вже тих концертів, які є, які були, відбулися. Але, знаєте, от, ну, особисто я, це така тема для мене дуже, ну, можна сказати, болюча. Тому що є такі думки деяких людей, що, ну, на артиста можна подивитись і онлайн, можна подивитись на сайті, в Ютубі, там записи. Але, ну, люди, мабуть, я так вважаю, що ці люди не бачили живого виконання артистів. От на мене випала для мене зараз величезна честь, величезна відповідальність. Ну, відкрити концертний сезон, і взагалі, ну, не тільки от тому, що відкрити сезон, а взагалі от цей концерт, який відбудеться 5 жовтня, в ньому беруть участь дуже багато людей, артистів, які, ну, все буде без, майже не буде використання фонограми. Ну, тобто не фонограми, а саме аранжування записаного. Це буде живий оркестр. Це коли 20-25 чоловік сидить от в одній площині і грають ноти, і в ці ноти виливається якась мелодія, гармонічна мелодія. Люди собі навіть не уявляють, ну, наскільки це цікаво. Це енергетика. Яка це енергетика? І коли людина говорить, що та краще я подивлюсь в Ютубі, вона просто не була на живому, на такому виконанні концерту. Тому я дуже прошу людей, приходьте, запрошуємо щиро. Ви просто, ну, після концерту людина зрозуміє, як це, яка це от запал, який це, ну, коли людина виходить після такого дійства, вона як наче наповнюється зсередини. Угу. До речі, ми сьогодні з Андрієм говорили про те, що музика, вона має таку цілющу силу. І я думаю, що артисти Полтавської обласної філармонії є тому підтвердженням. Ну, до речі, так, в підтвердження слів Аліни хочу додати, що неодноразово в нас в студії були музиканти, і коли випадала можливість технічна, і що людям вдавалося прийти з інструментами, ми слухали їхній живий виступ. То, звісно, живий виступ і те, що ти подивишся на екрані, це, ну, це зовсім різні речі. Це 180 градусів сприйняття музики. От послухав так і вживу переконався, ну, це взагалі різні речі. Так, звичайно, це все одно, що писати смс-ку і прийти сказати в очі те, що, ну, якісь емоції. Кожна людина – це згусток емоцій. Тому це навіть, ну, як можна порівнювати такі речі, я не розумію. Тому онлайн-концерти краще. Все треба робити вживу. Карантини більше не можна впроваджувати. Ми надіємося, що скоро все завершиться, і ми повернемось до такого нормального, активного способу життя, вже без ніяких обмежень, без ніяких заборон. Аліночка, ми дуже щасливі, ми дуже раді, що ти до нас сьогодні завітала. Дуже дякую. Тебе зараз є така можливість звернутися до всіх наших глядачів і особисто від себе щось побажати і, звичайно, запросити на концерт. Я бажаю всім, кожному здоров'я, міцного здоров'я. І я бажаю миру, перш за все, в душі миру, злагоди у ваших сім'ях, миру в країні. І також, звичайно, я запрошую всіх на концерт 5 жовтня у понеділок о 19 годині. Театр імені Гоголя. Щиро запрошуємо відкриття концертного сезону Полтавської обласної філармонії. Всі артисти вас дуже чекають, наші дорогі глядачі. Щиро запрошуємо, приходьте. Ми будемо дуже раді вас бачити і віддати частинку своєї душі, як це відбувається щоразу на кожному концерті.